п'ятниці в колективі. Сьогодні великий день. От. Ми його довго чекали. Ми чекали тривалий час оновлення нашого комп'ютерного обладнання, комп'ютерного для томографії обладнання. Ми перейшли всі перепони у вигляді тендерів, антимонопольних комітетів. І на кінець-то добилися того, що представники разом спільно з компанією Canon ми сьогодні розпочали монтаж обладнання в поліклініці нового томографа. Загальна вартість томографа 27,7 мільйона. За допомогою Калузької міської ради ми проплатили на даний момент 11,7. От. 10,7 мільйона було нам виділено з міського бюджету. От. За що я дуже вдячний як міському голові, так і депутатам Калузької міської ради. Хочу запевнити всіх наших громадян, що це обладнання буде працювати на користь кожного члена нашої громади, відповідно до законодавства. І ми плануємо, що воно буде для наших людей все безоплатно. Безоплатно. Я сподіваюся, все завершиться успішно. Будуть тривати буквально днів 3-4. Ще десь до 3 тижнів займе час на отримання дозвільних документів на початок роботи нового томографа. Ми розуміли, всі капітальні та поточні ремонти в цьому році адміністрація закладу проводила власним коштом. Ми не брали жодної копійки з міського бюджету. Це прошу врахувати всім, хто нас чує, що ми робимо для громади міста і не чекаємо, особливо, як в нас є можливість, не чекаємо, коли нам щось дадуть там чи не видираємо якісь лишні кошти. Отже, я маю велике сподівання, що до нового року ми запрацюємо на законній підставі зі всіма дозвільними документами. От. Це є 160-зрізовий томограф. В нього є дуже велика програма по онкології, по кардіології. От. Вона дозволить нам, я вважаю, допоможе лікарям краще діагностувати патологічні стани в людей, що буде сприятиме кращому лікуванню та одужанню.